Слава Україні, слава Збройним силам України і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і наступної, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Розпочинаємо із важливої інформації, яка надходить від обласних військових адміністрацій та від ситуаційного центру Міністерства оборони України. За інформацією аналітиків, упродовж минулої доби російські війська обстріляли територію 9 областей України. 17 цивільних було поранено в російських обстрілах за минулу добу із різних видів озброєння. Це гранатомети, міномети, танки, ствольна артилерія, ЗРК, безпілотники, тактична авіація. Були атаковані 90 населених пунктів та 31 об'єкт інфраструктури. Попередньо йдеться про майже 20 поранених, однак інформацію ще з'ясовують. Ну і, власне, зросла також кількість поранених і в Сумах після цинічного удару Росії напередодні. Нагадаю, що вибухи у Сумах пролунали приблизно о 20-й годині 29 липня під час повітряної тривоги через ракетну небезпеку. Поліція ділиться деталями, розповідають про те, що поцілили злочинці по освітньому закладу і від будівлі майже нічого не залишилося. У поліції Сумської області розповідають, що без втрат, на жаль, не обійшлося. Наразі відомо про щонайменше одного загиблого, також 5 людей зазнали поранень, усі вони є цивільними. Правоохоронці додають, що зараз триває ліквідація наслідків пожежі. На місці події працюють поліцейські, рятувальники та медики. Ось такою є інформація станом на зараз. Ну і вже відкрили кримінальне провадження наші правоохоронці. Йдеться про статтю щодо порушення законів і звичаїв війни. Я от пропоную коротко оглянути, як виглядають наслідки руського міра. Страждає прикордоння із країною-терористкою. Давайте оглянемо, яким цей тиждень видався для Сумщини загалом. Росія ледь не щодня обстрілює Сумщину, зокрема б'є по прикордонню. Зазвичай окупанти застосовують міномети, бойові гелікоптери або скидають бомби, крім того, залучають і шахеди. Востаннє вибухи у Сумах пролунали 24 липня, тоді в області працювала протиповітряна оборона. Трохи раніше росіяни атакували також центр тамтешнього селища Угроїди. Внаслідок обстрілів загинув 56-річний чоловік, і ще 4 людини зазнали поранень різного ступеня важкості. Зокрема, одній жінці, наприклад, відтяло ногу. Ну, а 20 липня ворог взагалі поцілив у дитячий табір у Сумах. Місто тоді загалом атакували 3 шахеди, щоправда, 2 з них наші протиповітряні обороні вдалося збити. Ну, знаєте, мабуть, терористи розповідатимуть про те, що там якісь, не знаю, склади зі зброями, зі зброєю були, склад або база Азова. Не знаю, у них там дуже багато божевільних версій, навіщо вони обстрілюють саме цивільне населення, але ми з вами знаємо, що роблять вони це через те, що Росія – це країна-терористка і країна гній. Не лише північ потерпає від ворожих обстрілів, також на півдні гаряче, гаряче і тривожно саме через російський тероризм. Маємо інформацію, яка надходить із Херсонщини від тамтешньої обласної військової адміністрації. За минулу добу противник здійснив 69 обстрілів, випустивши 313 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. По місту Херсон ворог випустив 44 снаряди, російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області і в територію заводу в Херсоні. Через російську агресію 2 людини зазнали поранення. Детальніше про ситуацію на Херсонщині і на правобережжі, і на тимчасово окупованому поки лівобережжі поговоримо із гостем нашим. Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітання вам і слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Розкажіть нам, якою є ситуація в Херсоні станом на цей ранок, якою видалася ця ніч для херсонців та загалом мешканців тієї території області, яка підконтрольна Україні?
Я дякую вам за увагу до нашої Херсонщини. У нас все ще складна безпекова ситуація, хоча трохи все ж таки менше стало обстрілів, тому що були по 80, по 90 обстрілів. Все ж таки відчувають окупаційні війська. Зараз певні проблеми з логістикою, з постачанням боєприпасів. Намагаються трошки економити. Це завдяки, в першу чергу, роботи наших сіл оборони, які відпрацьовують по логістиці, по їхнім військовим складам. Ну і крім того, наші хлопці під вогневим контролем тривають значну частину території, з якої ворог відпрацьовував по нашим громадам, відповідно, зараз це ускладнено для російської армії. Стосовно поранених, у нас є невелике уточнення, на жаль, 3 людини завчора у нас отримали поранення. Сьогодні ще звернулася жінка, яка отримала поранення вчора. Там легкі поранення, вона самостійно звернулася, амбулаторне буде лікування, там нічого страшного не буде. Але три людини в нас поранення отримала. Вночі в нас не було звернень і зранку, хоча обстріли були, поки що ми без постраждалих від російського терору. На лівобережній частині Херсонщини, на жаль, ми бачимо постійно посилення фільтраційних заходів, тиску на людей і стосовно паспортизації і погрози просто викидати вже людей з їх домівок, якщо вони і далі будуть відмовлятися ці паспорта отримувати. Розуміємо, що це пов'язано з тим, що в вересні вони планують там провести своє шоу, які вони називають вибори. Звичайно, ніяких виборів не планується навіть. Буде просто те, що в нас було до цього і на правобережній частині Херсонщини, коли вони проводили так званий референдум. Знову будуть озброєні люди, примушувати людей за когось там голосувати. Це не вибори. Взагалі гуманітарна ситуація у нас по правобережній частині Херсонщини, вона як мінімум задовільна. Більш того, є певне пересичення вже навіть гуманітарної допомоги, базова, я маю на увазі, по нашим громадам, тому що навіть вже фермери жаліються, що їм важко набирати робочу силу в певних населених пунктах, тому що люди просто відмовляються йти працювати. Але категорії, які потребують допомоги, люди будуть постійно отримувати допомогу, поки така необхідність у цих категорій буде. І це стосується не тільки багатодітних родин, це наше спільне з обласною військовою адміністрацією рішення, що родини військовослужбовців або родини там, де є люди, які в цивільні, але в полоні у ворога, таких, на жаль, у нас дуже багато на Херсонщині, вони будуть отримувати підтримку від області, від місцевих адміністрацій постійно. Пане Юрію, чи могли б ви нам детальніше розповісти про паспортизацію? Частково ви цю тему зачепили, і насправді вона є дуже загрозливою для українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, бо ж поспішають окупанти провести якісь там псевдовибори на початку осені. Отож, чи могли б ви детальніше розповісти, якою виглядає ситуація для тамтешніх мешканців? Наприклад, чи можна уникнути, не брати оту російську... Отой псевдодокумент, назвімо це так, чи краще тамтешнім людям все ж таки його взяти, ну і як відбуваються всі навколишні процеси, бо ж нещодавно ми от з вами в нашому ефірі говорили про те, що без отого російського паспорта не надають медичну допомогу, можуть не забезпечувати різні інші гуманітарні потреби. Тож, що відомо станом на зараз? Дивіться, насправді ми раджемо не брати цей паспорт, і мова не тільки про моральну складову, тому що це паспорт країни, яка вбиває наших діточок по всій нашій країні, і взагалі їхня мета просто знищити наш народ. Це не війна за територію, це чудово всі вже повинні розуміти, це війна просто на знищення. На знищення українців як народу. Тому брати паспорт цієї держави, зрозуміло, що морально це неприпустимо. Але є і інші реальні ризики для людей, які отримують ці паспорта, тому що Російська Федерація буде вважати цих людей вже повноцінними громадянами, і це люди буде в списку на так звану евакуацію, коли будуть звільнятися територія, фактично депортація, і потім повертатися в Україну з депресивних регіонів Російської Федерації буде дуже непросто. Це люди, які з цим вже стикнулися, на жаль,
ми маємо певні факти. І крім того, це дуже високі ризики примусової мобілізації для чоловіків призовного віку, тому що поки що немає масових таких явищ, тому що насправді не дуже високий там темп цієї паспортизації, і в чоловіків там не дуже багато, які ці паспорта отримали. Але ці ризики цілком реальні. Ми знаємо такі випадки, коли люди, яких вивозили з цими паспортами чоловіків до Російської Федерації, вже там вони ці повістки отримували. Тому це реально. Але якщо людина відчуває реальну загрозу життю та здоров'ю, як у випадку, от коли вона відмовляється брати цей паспорт, хай беруть. Ніяких юридичних наслідків для України це немає. Якщо немає інших фактів якоїсь там співпраці з ворогом, колаборації, то жодних юридичних наслідків для людини нашої не буде. Їй потрібно буде просто повідомити Національну поліцію або Службу безпеки України, що вона під примусом була вимушена от зробити такі дії. І все буде добре. Ніякої відповідальності ні юридичної, ні, скажімо так, не юридичної не буде. Там якогось відношення у суспільстві. Всі чудово розуміють, що зараз там просто потрібно вижити нашим людям. Пане Юрію, маю ще одне до вас питання, яке стосується процесів на тимчасово окупованих територіях. Частково ви теж вже розповідали, стосується воно фільтрації тамтешнього населення, тих українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як окупанти ставляться до українців, чи часті є перевірки, як, можливо, місцевим мешканцям їх уникати, якщо можемо говорити таку інформацію в нашому ефірі. Ну і загалом, якою є ситуація із фільтрацією останнім часом, бо от, наприклад, на Запоріжжі окупанти взяли собі за моду, так би мовити, депортовувати українців, тих, які не згодні з окупаційним режимом, їх просто показово начебто відправляють у бік територій, які зараз підконтрольні Україні, так, і начебто вилучають їхнє житло, ну, по суті, проводять таку собі депортацію. Дивіться, якщо б була зараз така ситуація, що людина, яка так публічно не згодна з цим руським миром, що її вивозять на територію України, там би черга була з боку наших мешканців для того, щоб їх просто дали можливість виїхати з цієї території, тому що Васильівка вже закрита зразу після проведення так званого референдуму, коли виїжджало там 500, 600, 700 людей кожен день. Тільки з Херсонської області, це не рахуючи інше, наша тимчасово окупована територія. Зараз вони проводять постійно обшуки. Коли навіть вони знають, що вони нічого там не знайдуть, вони це роблять для того, щоб все село бачило, що цей процес відбувається, щоб, як вони кажуть, щоб не розслаблялися. Да? Тобто, ну, це просто елемент терору. Шукають, коли вони все ж таки проводять обшук, вони шукають докази того, що людина співпрацює з ЗСУ, співпрацює з Службою безпеки України, що вона підтримує зв'язок з родичами, які служать в силах оборони України. Це дуже їх цікавить, тому що вони намагаються зараз максимально використати наше населення ще як інформаційну мережу для отримання от інформації про дії сил оборони України. Дуже цікавить, коли хтось служить з родичів. Якщо там фото знайдуть людину в військовій формі нашої української, то це 100% це затримання, допит, перевірка всіх цих обставин. Зараз ми бачимо, що поки що вибірково в окремих населених пунктах вони роблять щось, навіть як перепис населення, хоча воно не зовсім так це проводиться, але вони намагаються зафіксувати все ж таки, хто в яких населених пунктах проживає. Вони шукають людей, які з'явилися там за останні місяці, за останні тижні, які не зареєстровані в цьому населеному пункту. Ну, тобто вони намагаються виявляти наші розвідувальні групи, які теоретично там, як вони вважають, можуть працювати на території зараз тимчасово окуповані. Вони перевіряють дуже ретельно автомобільний транспорт на блокпостах, іноді вони там, знаєте, такі аля техогляд йому просто роблять. Коли в них є підозри, що там щось перевозиться, то дуже ретельно перевіряють насправді. Перевіряють документи на власність. Якщо людина не має документів на право власності, не зможе доказати, що вона на законних основаннях її автомобіль, віджимають зразу.
Причому їх не цікавить закони користування транспортним засобом. Цих солдатів цікавить, просто їм потрібен хоч якийсь, знаєте, якась підстава для того, щоб просто відмародьорити цю машину, щоб вона потім поїхала до Росії. І, на жаль, такі випадки досить такі, ну, часто зустрічаються. Час від часу вони просто закривають населений пункт, заходять і перевіряють кожну хату. І до людей, у яких немає паспорту от Російської Федерації, зараз всі це відчувають. Дуже таке відношення, вже і ретельні обшуки, і перевірка смартфонів, приєднують їх до ноутбуків, відновлюють файли, які видалялися, перевіряють особисте листування, вони ж аналізують, як людина відзивається там, про цей російський мир, про цих російських солдатів. Ну, тобто, насправді, от, фільтраційні заходи, вони дуже сильні. На жаль, і розуміємо, що ситуація такою залишатиметься до деокупації, тож уповаємо так і дякуємо нашим силам оборони. Це буде Україна. Віримо в це точно, так. Ну і сподіваємося, що це трапиться якомога швидше. Пане Юрію, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. І знаєте, кожного разу, коли говоримо про уповання на українські сили оборони, це не просто слова, адже лише вони є управою на ворога. Ворога, який ось так знущається із тих українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Тож мусимо їм всіляко допомагати і фінансово у тому числі. Якщо, звісно, у вас є така змога, закликаю вас приєднатися до нашого збору. Зараз 24-й канал збирає кошти на 50 гранатометів для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Виявляється, 50 гранатометів коштують достатньо дорого, бо ми збираємо 1 637 500 гривень, але з вашою допомогою вже вдалося назбирати 91% від суми. Тож у цю святу неділю, коли трошечки маємо нагоду відпочити, звісно, не так, як до Великої війни, так, але все ж маємо прекрасну нагоду подякувати українським силам оборони за те, що вони дають нам таку змогу хоч трошки відволіктись, хоч трошки відпочити і хоч трошки зайнятися тією рутиною, яка зараз є дуже і дуже великою цінністю. Я закликаю вас приєднатися до нашого збору за QR-кодом або посиланням, яке бачите на екрані. Дякую вам за кожен ваш внесок, він наближає нас до перемоги. Ну, а ми зараз трохи коротко обговоримо важливе, але важливе із боліт. Поговоримо зараз про Москву і про тамтешні вибухи. А я от попрошу нашу команду, давайте залишимо QR-код на наш збір. Можливо, ще не всі встигли приєднатися. Я вам про Москву буду розказувати, а ви будете за можливості допомагати нашим військовим отримати важливе для них обладнання, важливе на фронті озброєння. Давайте підсумуємо ту інформацію, яка є станом на зараз, але перед тим, знаєте, зауважила я таке останнім часом. Ми з вами як ті галі балувані, бо тут у Москві безпілотники атакували будівлю і, в принципі, лунали вибухи, і щось горіло, і якісь документи палали, а нам такі вже, ну, мало. От пригадайте, як торік почали відбуватися кокієто странні хлопки, як росіяни вибухи називають, десь там у Підмосков'ї, як сильно ми цьому раділи насправді, так? Ну, а зараз це вже стало буденністю. Зараз ми вже кажемо, ну, годилося б більше. І я згідна з тими, хто так каже, росіяни вибухи і повітряні тривоги мають чути щодня, бо це ж вони цю війну запустили, розпочали, це ж вони і мають нести за це відповідальність, і не тільки, знаєте, фізичну або юридичну, а ще й кармічну. Нехай все до них бумерангом повертається і потрошки так вже починає ставатися. Ну, принаймні, судячи з того відео, яке ви зараз можете бачити на екрані. Отож, у ніч на 30 липня у Москві пролунали потужні вибухи. Російські пропагандисти заявили, що під атакою невідомих безпілотників опинився бізнес-центр «Москва-Сіті». Ранок у москвичів відтак розпочався не з кави, а з кокіхто хлопков. Ну і вже, власне, російське Міноборони прокоментувало атаку. Вони традиційно заявили про придушення атаки ворожих безпілотників. Ну, але, знаєте, наслідки руйнування ми з вами бачили. І
панічна реакція москвичів, говорять про те, що це придушення, то не будемо говорити в прямому ефірі, що вони там собі придушили хіба. У Міноборони заявили, що Москву атакували три безпілотники, один збили, а інші начебто заглушили радіоелектронною боротьбою, системами спеціальними, а ось влучили невідомі літальні апарати за заявою російського Міноборони. Тому що от їх, власне кажучи, придушили. Я не знаю, дай Бог тій людині, яка запустила ті безпілотники, здоров'я, щастя, і дай Бог їй натхнення запускати ті безпілотники кожного і кожного дня. Атаку на Москва-Сіті прокоментував і мер столиці Сергій Собянін. Він традиційно звинуватив в атаці Україну. За його словами, удар безпілотники не завдав значних збитків. Маємо, знаєте, такий невеличкий шматочок кокіхто хлопков, як це називають росіяни. Я пропоную коротко оглянути, як то було для очевидців. Що-то у них там оп'ять проїсходить. Ну і, знаєте, продовжує Москва черпати наслідки і збитки ось цієї нічної атаки, адже через неї обмежили роботу аеропорту та перекрили рух. Поки російські Міноборони та Собянін розповідають про начебто незначні руйнування, окупанти вже почали обмежувати роботу аеропортів. Пропагандисти російські повідомляли, що в московській повітряній зоні після вибухів запровадили тимчасове обмеження на перебування у повітрі будь-яких повітряних суден. Зокрема, закрили і московський аеропорт Внуково. Всі рейси звідти перенаправили на інші литовища, ну а через кокієто хлопки почали затримувати частину рейсів. Згодом у Внуково взагалі заявили, що рейси приймати не будуть. Щоправда, через деякий час аеропорт буцімто відновив роботу. Ну, але ми знаємо, що це росіяни, і вони повсякчас брешуть, тож не знаємо достеменно, чи відновлена зараз робота. Ну, я хотіла б, аби ми з вами ще послухали таку мелодійну і яскраву заяву москвича, мабуть, москвича, бо ж, знаєте, то столиця, там можуть бути і гості, так би мовити, на ту атаку, яка трапилася вночі. Давайте оглянемо разом. Грохот дуже сильний, перший грохот просто, ну, як, допустим, молния грохот. Бьет. Только это, ну, намного, конечно, я испугался. Сразу упал на траву. Мы здесь снимали, демонтаж сделали. Потом, спустя там некоторое время, не помню сколько там, может, полчаса это прошло. Прямо стрелу, вот сразу мой мост, и вот он прям летел через мост, полетел белый такой. Ну, это дроны же маленькие получается, ну, наверное, как по телевизору видно, беспилотник. Этот большой? Большой белый, да, такой, и прямо за крышу вот эту вот. И взорвал, и взрыв. Бух. Отак. Ну що ж, таких вибухів бажаємо москвичам якомога частіше. Я також нагадаю, що під ударом були три російські міністерства, адже москвичі також читали різні документи, які розкидало по вулицях від вибухів, так? Тож, хто б це не зробив, а хто б не зайнявся цим благим ділом і не атакував Москву безпілотниками, навряд чи Росії вдасться спихнути це на тероризм, адже вони самі говорять про те, що військові об'єкти – це начебто законна ціль для ураження. Тож, от, бачите, виглядають, де там Київ за три дні був. Ну, от вам і Київ за три дні. Добре, будемо чекати на подальші деталі. Можливо, з'явиться ще щось приємне для наших вух або для наших очей, але все ще чекаємо. То була найповніша інформація, яку маємо станом на цю годину. Ми ж з вами зараз поговоримо про ще дещо важливе. Знаєте, часто чую у суспільстві наратив, який звучить не на часі. Не на часі, звісно ж, політичні чвари обирати, хто з політиків кращий, хто більше армії допомагає, хто більше заяв гучних робить. Звісно, це не на часі. Не на часі інші певні речі, про які мусимо трохи забути, доки маємо російсько-українську війну і доки Росія ще не програла. Але, знаєте, завжди на часі говорити про допомогу українським військовим і говорити про те, як деякі люди намагаються маніпулювати цією допомогою або ж навіть просто відверто і нахабно її крадуть. Маємо такий скандал, який розгоряється у Львові.
Журналісти видання «Наші гроші Львів» під час розслідування свого з'ясували, що у Львові зникла гуманітарна допомога, яку відправили зі США. Волонтери заявили про зникнення близько 10 тисяч тактичних аптечок «Айфак» загальною вартістю 33 мільйони 600 тисяч гривень. 10 тисяч аптечок – це буквально 10 тисяч життів українських військових, які могли б бути врятовані, якби не той або не та, хто вкрав ці аптечки. Журналісти NGL Media з'ясували, що у цій таємничій історії виразно проступають сліди Львівської обласної військової адміністрації і деяких благодійних фондів, із якими тамтешня ОВА працює. Розслідувачі отримали свідчення того, що ця допомога, принаймні її упакування, таки побувала на одному зі львівських складів, які використовувала Львівська обласна військова адміністрація. Ну, давайте розбиратися у цій складній, насправді цинічній історії разом із нашою гостею Катерина Родак, журналістка NGL Media, з нами на прямому зв'язку. Катю, вітання тобі і дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру. Отож, в загальних рисах чи можемо поговорити, як починається ця історія, як починалося ваше розслідування? Та насправді почалося все з того, що ми отримали інформацію про те, що от був такий випадок, що зникли тактичні аптечки. Ми тоді ще не знали, скільки їх, але от ціла партія, та вона їхала з великим гуманітарним вантажем, і от ніби немає, і це вже було, ну якби зникло ще минулої осені. Та ми дізналися про це там десь 2 місяці тому орієнтовно, і нас дуже зацікавило, тому що ну великий проміжок часу пройшов, та і жодного сліду, ну наскільки нам було відомо, немає. То це дуже велика кількість аптечок, і власне стало цікаво, яким чином, на якому етапі, і куди вона могла пропасти, і ну і взагалі як це все відбувалося. Я знаю, що однією з частин розслідування так і журналістського розслідування і того розслідування, яке намагалася проводити американська діаспора, стало таке здивування того, що ось цей вантаж, він на польській митниці пройшов, а от на українській щось з ним трапилося, і в Україну він не потрапив. Тобто таке виглядає, що там якась у них зона, де от вся ось ця величезна допомога, тоннами, яку можна вимірювати, вона десь зникла на митниці. Чи могла б ти нам детальніше от саме про це? Та, власне, ну наскільки мені відомо, то в період, коли повномасштабна війна тільки почалася, у Львівській військовій адміністрації в них було, вони чи орендували, чи якийсь інший спосіб, мали кілька складів, і один з них, власне, був на пункті пропуску з Польщею. І я так розумію, що оці аптечки, цей вантаж, де були ці зниклі аптечки, він пройшов польський кордон, от, і потім потрапив на цей склад, де ну звідки власне його мали би забрати і у Львові волонтери, але чому забрала Львівська ОВА? Власне, працівник військової, вже колишній працівник військової адміністрації, який відповідав за логістику, він дуже погано пригадував, що відбувалося, але власне сказав і підтвердив, що цей вантаж був на цьому складі на кордоні, і вони його сортували, перескладали. Щось їм було дуже важко, якісь там документи десь чи зникали, чи щось з ними було не те. Тобто він там був. Ці всі речі, які передавалися, це великий морський контейнер, та, який потім на вантажівки перегрузили, воно там було, і от щось там відбулося. Ми не знаємо, що саме, тому що в адміністрації нам не надали інформації, і люди, які супроводжували цей вантаж, та, які відповідали за те, щоб все було доставлено, вони і пропали. Ну, наскільки я знаю, вони зараз в Америці, і ну, вони не виходять на зв'язок ні з нами, ні з волонтерами. Не впевнена, чи вони виходять на зв'язок до правоохоронців, бо є вже кримінальне провадження. От. Тому що там відбулося на цьому пункті пропуску, насправді це питання, на яке ми все ще шукаємо відповідь і сподіваємося, що або ми, або от поліція, чи наша, чи американська, ну все ж таки докопається до істини. Як на ситуацію реагують у обласній військовій адміністрації, якщо ми говоримо вже про той період, коли розслідування вийшло?
Власне, була реакція від Максима Козицького, голови військової адміністрації. Реакція така типова для політика. Приємно, звичайно, що він прочитав розслідування, що звернув увагу, але все буде на контролі, готові до співпраці з правоохоронцями. Є реакція, так, нехай буде. От, ще була реакція від Юрія Холода, це заступник зараз СВО голови Львівської обласної ради, тоді, коли зникла гуманітарка, він був заступником, і в той момент він відповідав за склади і за гуманітарну допомогу у Львівській області. От, він теж відреагував, тому що він був одним із фігурантів в цьому розслідуванні, написав, що теж готовий до співпраці з правоохоронцями, тому зараз можемо сподіватися, що поліція якось вивіше почне працювати, тому що станом на зараз, тобто це з минулої осені, буквально за 2 місяці буде вже рік цій справі, а наразі якихось кроків в справі особливо немає. Чи відомі якісь деталі саме про слідство? Можливо, на якому воно етапі, як воно триває? Чи от є зв'язок із слідством та американськими волонтерами? Тобто, чи на зв'язку вони з правоохоронцями? Чи цю справу не намагаються відкласти на довгу дистанцію, назвімо це так? Складається таке враження, що слідство не дуже зацікавлене в тому, щоб отримати якусь інформацію. Наскільки я знаю, то навіть обшуки на складі адміністрації, де один із волонтерів побачив коробки з-під аптечок, обшуки пройшли через тиждень після відкриття провадження, тобто за тиждень абсолютно в будь-яку іншу точку країни могли і ці коробки, і взагалі будь-які докази перевезти. Тому наразі, як мені повідомили в слідчому відділі Нацполіції, триває слідство, проходять всі необхідні заходи, як завжди. Але я сподіваюся, що розголос, який трапився, і навіть реакція голови обласної військової адміністрації та публічна, воно якось пожвавить, пришвидшить слідство, тому що все реально знайти, все реально довести, просто якщо цим справді займаються, не для галочки. Маю завершальне питання, навіть завершальну тему нашої розмови, і стосується вона ось цієї американської діаспори, яка насправді на початку повномасштабного вторгнення дуже сильно допомагала Україні і в плані гуманітарних потреб, коли були потоки переселенців, так, тих, хто тікав від війни зі Східної, з Південної, з Центральної України, але вони також допомагали і закуповували якісні речі для українських сил оборони, як, наприклад, ось ті медичні аптечки IFAK, які зроблені за натівськими стандартами. Їх медики трохи розхвалюють, українські. Як вони зреагували на цю ситуацію, яка виникла? Чи допомагатимуть Україні надалі? Чи розчарувалися у цій якійсь загадкові ситуації, назвімо це так пристойними словами. Яка реакція від них у спілкуванні, наприклад, із журналістами? Насправді вони шоковані, бо не очікували, що може таке трапитися в розпал війни. Тим більше в них був дуже класний досвід співпраці з Україною, з нашими українськими волонтерами. Це все було налагоджено. Тобто в них йшли великі поставки, бо це дуже велика організація. І йшли величезні морські контейнери з допомогою. Вони отримували від своїх українських партнерів звіти, приїжджали сюди, все перевіряли. Все було гаразд. Таких подібних ситуацій в них не виникало, тим більше в таких масштабах. Тому вони дуже розчаровані, вони звернулися в поліцію, вони понапроводили аудитів, вони продовжують допомагати. Наскільки я знаю, навіть такі ж аптечки вони все ж таки ще раз закупили і передають потихеньку в Україну. Тобто розчарування є, але бажання допомагати поки що існує. І я думаю, що якщо таких випадків більше не буде,
якщо це розслідування цієї історії до чогось призведе, якщо справу не злиють, і вона, ну от справді, навіть якщо аптечки не знайдуться, але хтось буде покараний, та, то це відновить цю частину довіри, яку вони втратили, та, ці діаспора, ці волонтери. Ну, бо насправді вони дуже розчаровані, власне, ситуацією з місцевою владою, яка не йшла до них на контакт, яка не могла прояснити оце зникнення, ну, і взагалі цю всю історію. От, тому, якби, сподіваюся на якийсь хороший фінал. Дуже на це сподіваємося, буквально тримаємо кулаки, так, і вдячні американцям і американській діаспорі, бо ж у душі вони українці за те, що продовжують нам допомагати, незважаючи на ось такі, справді, дуже і дуже прикрі обставини. Катю, я дякую тобі за час, який у тебе знайшовся для нашого ефіру, дякую за твою роботу, а нашим глядачам нагадую, що Катерина Родак, журналістка «Наші гроші Львів Медіа», була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про жахливий випадок вкраденої гуманітарки, яка надходила із Сполучених Штатів Америки, від американської діаспори, яка у промислових буквально масштабах відправляла морські контейнери з допомогою, продовжує це робити в принципі. Ну і от історія полягала в тому, що відправили протигази, зимову форму для наших військових і також 10 тисяч аптечок IFAK. Дуже хороші, якісні аптечки, зроблені за натівськими стандартами. Знаєте, іноді можна натрапити на підробку, якщо купляти це десь у межах, назвімо це, країн Європи. Ну, але в Америці з тим набагато строгіше. Ось так вони виглядають. Тож це були оригінальні аптечки. Аптечки, які мали загальну вартість 33 мільйони 600 тисяч гривень. Це врятовані життя українських військових, які не врятовані. Ну, і розуміємо, що на совісті якоїсь людини або якоїсь групи людей лежить ось це неврятування українських військових. Будемо сподіватися, що винних знайдуть і винних покарають. І будемо сподіватися, що ніхто не затягуватиме це розслідування, бо ж такі справи потребують особливої уваги і швидкого, об'єктивного, неупередженого процесу для того, аби люди з-за кордону, з різних організацій, і не лише зі Сполучених Штатів Америки, не втратили довіри до українських інстанцій, до українських волонтерів і продовжували нам допомагати ось такими от гуманітарними кроками. Ми ж на завершення нашої ефірної години коротко оглянемо, якою є ситуація на українських фронтах, зокрема на сході нашої країни. Поговоримо спершу про тимчасово окуповану територію Луганщини. Маємо звідти інформацію від очільника тамтешньої обласної військової адміністрації Артема Лисогора. Він повідомляє про те, що у Сватовому загарбники уже втретє за рік вимагають у населення документально підтвердити право власності на нерухоме майно. Наразі це необхідно зробити впродовж 10 діб після отримання відповідного повідомлення, а у зворотньому випадку погрожують відкрити помешкання, звісно ж, без дозволів, це ж росіяни, і заселити туди своїх військових. Саме зусилля росіян стало причиною пошуку спорожнілих будинків і квартир, розраховують на тих, хто виїхав після попередньої перевірки, а також тих, хто з місцевого населення з'являється у Сватовому дуже і дуже нерегулярно. Навколо Рубіжного максимально посилили перевірки охочих потрапити до міста. Військовим байдуже, є в особи місцева реєстрація чи пропуск від окупаційної влади. Не звертають уваги і на те, що людина могла зранку виїхати по справах і намагається повернутися. Ретельно проглядають документи, ще більш уважно ошукують транспортні засоби. Звісно, особлива увага до телефонів, незважаючи на той факт, що зв'язок у місті зараз відсутній. Ну, а поблизу Новоєгорівки, що на Сватівщині, та Білогорівки спробували атакувати росіяни у суботу. На нашій ділянці фронту вони мають потужне угрупування підрозділів повітряно-десантних сил і піхоти, не враховуючи уже низку приватних військових компаній, розповідає Артем Лисогор. Але жодне з цих намагань не принесло їм результату.
сказати, кожен штурм супроводжується щільною артилерійською підготовкою. Цього разу масовані удари отримали Невське та Білогорівка. На жаль, росіяни продовжують свій терор і на Донеччині, і на Харківщині також. Загалом на Сході зараз точаться жорсткі бої. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали з десяток населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог намагався вести безуспішні наступальні дії у районах Новоєгорівки та Білогорівки, про яку ми з вами щойно говорили. Артилерійських обстрілів зазнали також довколишні населені пункти. На Бахмутському напрямку від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Оріхово-Василівка, Богданівка, Часів Яр, Іванівське, Білогора та Дружба. Отак зараз виглядає Бахмут. З висоти пташиного польоту повністю вщент знесене місто, у якому не залишилося вцілілої будівлі. І це, щоб ви розуміли, росіяни називають освобождєнням. Це освобождєння від всього живого і всього хорошого. Отакий він, русський мір, більше нічого не приносить. Ну і ще один доказ моїм словам – це Авдіївський напрямок. Саме там ворог завдав авіаційного удару у районі Невельського. Зараз можемо бачити, як виглядає зараз Авдіївка. Артилерійських обстрілів зазнали там понад 10 населених пунктів. Ну і зараз можемо бачити фотографії зруйнованих будинків, будинків для цивільного населення, де жили люди, де їх російські військові, які прийшли їх начебто освобіждати, просто виселили з їхніх домівок і змусили тікати, тікати від обстрілів, тікати від руйнувань і розрухи, яку несуть російські військові. До Мар'їнки переходимо. На цьому напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ у районі безпосередньо Мар'їнки. Противник завдав авіаційного удару у районі Красногорівки та здійснив обстріли понад 15 населених тамтешніх пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Артилерійських обстрілів зазнали понад 30 населених пунктів. Водночас сили оборони України продовжують вести наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Ми з вами, звісно, знаємо про те, що ситуація там залишається складною для наших військових через те, що росіяни замінували все, що, знаєте, як в тому жарті, все, що рухається, а все, що не рухається, вони порухали і замінували. Дуже велика кількість мін, дуже велика кількість окопів. Насправді вони мали час для того, аби підготуватися до українського потенційного контрнаступу, але незважаючи на складні умови, українські сили потрохи рухаються вперед, але наше керівництво нашої країни, військово-політичне, просить інформаційної тиші у тому плані. Говоримо також коротко і про успіхи українських військових. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Також наші захисники знищили 4 розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ну, дякуємо нашим військовим за те, що бережуть над нами небо, а під нами землю. Ну і також дякуємо партнерам України, які допомагають і військово, так, тобто технікою, допомагають нам фінансово вистояти у цій війні і допомагають нам тими знаннями, які мають. На завершення нашої інформаційної години дивимося світлини канадських медичних інструкторів, які приєдналися до своїх колег зі Збройних сил Польщі, аби провести навчання з тактичної медицини для військових Збройних сил України. Ось так виглядає процес навчання. Звісно, ці знання є дуже важливими і цінними для наших військових і для наших медиків, які працюють на полі бою, тому що ці знання можуть вберегти їм життя. Ось такою насиченою виявилася наша інформаційна година. Зараз робимо традиційну перерву, після якої обов'язково повертаємося до цієї студії, тож у жодному випадку не перемикайтесь.